3 листопада Берестечківська громада на колінах зустріла полеглого свого захисника Дмитра Літовченка. Шлях у місто, де народився і змужнів вірний син України, густо встеляли осінні хризантеми. Про це повідомили на сторінці громади у Фейсбуці. Рідні, друзі, побратими, знайомі та незнайомі зібралися, аби вшанувати світлу пам'ять воїна, який за волю батьківщини віддав найцінніше своє життя. На майдані соборності міста Берестечка за участю собору священнослужителів православної церкви України відбулася громадська панахида. Редакція телеканалу конкурент ТВІ висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Вічна пам'ять і слава захисникам України.